Всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати та порівнювати оптимальну відеокарту під Full HD Gaming та визначимо, скільки коштує кожний кадр на ній, і зрозуміємо, яка відеокарта на даний момент саме вигідна до покупки. Відразу спойлер, результати тестів мене здивували, і не все так просто, як я собі очікував, тому думаю, вам також буде цікаво. Перед переглядом відео не забувайте, звісно, прожати вашу вподобайку та підписатися на канал. Ну і звісно, можна написати, які би відеокарти ви хотіли побачити в наступних тестах. Відразу відповідь на питання, чому тільки ці відеокарти і немає інших. Ну, просто тому, що немає інших в мене на даний момент на руках. Тому сьогодні тестуємо ось ці три зелені відеокарти, які є оптимальними для Full HD геймінгу. Хочете побачити якісь інші, пишіть в коментарях, і ми обов'язково щось придумаємо. А сьогодні відео у нас представлено три відеокарти від MSI, а саме RTX 5050 у виконанні Gaming, RTX 5060 у виконанні Gaming і RTX 5060 Ti версія на 8 ГБ у виконанні Gaming Trio. Gaming Trio означає, що у нас тут три вертушки. У двох інших відеокартах у нас по дві вертушки. Тому ось такі відеокарти у нас на тесті. За надані відеокарти хочу подякувати магазину Click.ua. Якщо ви пошукаєте для себе нову відеокарту, можете підібрати їх за посиланням в описі під відео. На всі відеокарти від MSI зараз діє знижечка 2% по промокоду ELIPTOS2. Тому, якщо підшукуєте для себе нову відеокарту або щось подобається із сьогоднішнього відео, то переходьте за посиланням в описі під відео і обирайте для себе новинку. А ми приступаємо до наших відеокарт. Звісно, розпочнемо з RTX 5050 у виконанні Gaming. Класне двохкулерне виконання, живиться із звичайним 8-піновим конектором, тому якщо у вас є якась збірочка вже із хорошим блоком живлення, наприклад, Вт на 500 або більше, просто можете брати цю відеокарту і не потрібно буде нічого міняти. Для таких відеокарт я б рекомендував використовувати процесор типу рівня 5600 Ryzen або i5 11400 12400 і буде чудово. На рахунок пам'яті у нас тут використовується GDDR6 пам'ять, у двох інших відеокартах у нас вже GDDR7 пам'ять, є підтримка нового DLSS 4.5, нового динамічного мультифрейм генератора 6X, тобто всі фішечки із 5000 лінійки у нас тут доступні, тому класна, цікава відеокарта. Я, до речі, думав, що сьогодні вона виграє по ціна FPS. Але не завжди вона це робить. Чому? Ми це обговоримо чуть-чуть пізніше. Ось така відеокарта. Далі у нас представлена RTX 5060, а також виконанні Gaming. Вона вже, до речі, більша за RTX 5050, хоча ніби виконання одне й те саме, але вона значно більша, адже в неї більший TDP. І, відповідно, їй потрібно масивніше охолодження. До речі, температура в неї буде також чуть-чуть менше. Ну, це ви вже згодом побачите в тестах. Тут у нас вже є мінімальна підсвіточка логотипу, ну вже так, все, по-ігровому. Вона сама по собі більше за 5050, вертушки має більше, масивніші радіатори, ну, відповідно, вона є і вашою. Плюс у нас тут GDDR7 пам'ять, ще на усіх відеокарт 128 біт, але із GDDR7 пам'яті у нас, ну, більше пропускна здатність. Чіп, відповідно, у неї також кращий. Звісно, підтримку всього нового тут є, ну, говоримо про DLSS 4.5. Чудова відеокарта для Full HD геймінгу і для базової роботи. Коли ви хочете почати чимось професійним займатися, то з такої відеокарти можна чудово розпочинати. Коштує вона незначно дорожче за RTX 5050 у базових виконаннях. Тому варто задуматись про таку відеокарту. Ну і вишенька на торті — це є RTX 5060 Ti у виконанні Gaming Trio. Три вертушки. Це завжди холодніше, це завжди тихіше. Тут вже все в підсвіточках. Є підсвітка, наприклад, у нас логотипу, є підсвіточка у нас знизу. Ну, красиво це все виглядає. Сам радіатор тут вже значно масивніший, відеокарта значно більша, просто можете порівняти її із RTX 5050. Ну, я вам скажу, різниці помітна одразу. Якщо дивитися на різницю з RTX 5060, ну, також значно більше. Плюс вона трішки важча, ну, за рахунок того, що в неї вже сам радіатор важчий, товстіший. Тому, якщо ви хочете тиху, красиву відеокарту із підсвітками, рекомендую звернути на неї увагу, можете знайти її за посиланням в описі під відео. Тут уже також GDDR7 пам'ять, знову ж таки тих самих 128 біт шина. І така відеокарта має ще версію на 16 ГБ. Дуже було б мені цікаво їх порівняти. Якщо вам це також цікаво, не забувайте прожати вподобайку і напишіть в коментарях, щоб ми порівняли, яка різниця у продуктивності у 5060 Ti на 8 і 16 ГБ. Адже якщо не буде вистачати відеопам'яті, цікаво, скільки FPS ми будемо при цьому втрачати. А так, то це є чудова відеокарта, коли ви не хочете переплачувати за версію на 16 ГБ, яка є зараз значно дорожчою, коли ціни на пам'ять були дешевшою, між ними різниця була не така велика, і вибір був, ну, скажімо так, неочевидний, адже можна було взяти версію на 16 ГБ за декілька тисяч зверху і мати, ну, скажімо так, великий запас відеопам'яті. Зараз між ними різниця в ціні дуже велика. І тому тут же обирати не приходиться, адже
то відеокарта вже значно дорожча. Ось ця віддяжка, скажімо так, для Full HD геймінгу є чудова, і для кіберспорту також вона гарно підійде. Адже кіберспорт тут на U2K можна спокійно пограти, а в Full HD ви можете пограти все інше, ну, на ультраналаштування графіки без якихось проблем. Я вам ще, до речі, скажу, вчора я тестував RTX 5050 і до мене прийшло повідомлення HOKS. У мене 2К монітор 180 Гц, і у мене було вставлено в компі RTX 5050. Я взагалі не хотів міняти налаштування ніякі, воно в мене було вставлено в відеокарту, міняти також я не мав часу і бажання. І я на цій віддяжці пару каток вчора зіграв у CS 2 на високому пресеті налаштуванні графіки. Часто монітори не вмикав, але я вам скажу, по відчуттях я не помітив, що в мене помінялася відеокарта. У мене самого RTX 4070 Ti Super на 16 ГБ. Це є RTX 5050. Ну, різниця в ціні у них в рази, скажімо так, відрізняється. І я вам скажу, для кіберспорту у 2К, коли ви не хочете переплачувати, ви не будете грати якісь там ігри з трасуванням променів Quad HD, це ваші обов'язкові вимоги, то от для кіберспорту можете розглянути, вона вам видасть чудові результати. Але сьогодні не про це. Як ми будемо сьогодні тестувати відеокарту? Ох, це саме цікаво. Ми будемо дивитися, скільки зараз коштує найдешевше, наприклад, RTX 5050. Саме дешеве виконання, яке я знайшов на кліку, коштує від 15 тисяч. До речі, це зараз геймінг від MSI. Класне виконання, до речі, на дві вертушечки. Коли воно саме доступне, от рекомендую до покупки. RTX 5060 я знайшов від 16,5 тисяч, ну геймінг вже коштує подорожче. І RTX 5060 Ti від 20 300 гривень. Тому за стартову відмітку беремо ось ці ціни: 15 тисяч, 16 500 і 20 300 за 5060 Ti. Наприклад, якщо ви захочете взяти вже Gaming Trio, це вже потрібно буде зверху чуть-чуть переплатити, але тут у вас менші температури, класні підсвіточки, менший рівень шуму. Ну, відповідно, якщо ви колись захочете її продати, ну, версію на 3 вертушки продати буде також і простіше, ну і відповідно ви її продасте дорожче. Ще рекомендую звернути увагу на живлення 5060 Ti у виконанні Gaming Trio. Тут у нас 16-піновий конектор, 5060 і 5050 у нас 8-піновий конектор. Всі версії розігнані з заводу, тому звертаємо увагу при виборі блока живлення. В принципі, перехідник для цієї відеокарти ви знайдете в комплекті, але якщо ви захочете відразу взяти блок живлення під цю відеокарту, то беріть із 16-піновим конектором, щоб не було ніяких перехідників. Ну все, визначились. 5050 стартує від 15 тисяч, 5060 від 16,5 і 5060 Ti від 20 300 гривень. І тут зараз самий основний нюанс. Зазвичай різниця у ціні між 5050 і 5060 більше як 2000 гривень. І тоді 5050 виглядає чудовою покупкою. Сьогодні от 5050 виросла в ціні, а от 5060 впала в ціні. І за рахунок цього 5050 не буде завжди виглядати дуже солодкою покупкою на даний момент. Якщо б ми дивилися 2 місяці тому, ситуація була б кардинально іншою. Я трошки більше як півроку тому робив вже схожі відео про ціна FPS, сьогодні ми їх повторимо. І там зазвичай чим дешевша відеокарта, тим в неї дешевший кадр. Сьогодні у нас так не буде за рахунок того, що саме дешеве екрані 5060 зараз є значно дешевшим, як зазвичай. Ну або просто 5050 підросла. Тому звертаємо на це увагу і фіксуємо, що ці результати є актуальними на сьогоднішній день. Ви можете зайти, подивитися актуальні ціни за посиланням в описі під відео, коли ви будете переглядати це відео, і плюс-мінус зрозуміти, як помінялася ціна на кожну з відеокарт. А ми переходимо до тестування і розпочнемо із синтетики. 3D Mark TimeSpy. RTX 5050 вибиває 10224 бали, RTX 5060 вибиває 14117 балів, і RTX 5060 Ti вибиває 16247 балів. Я пропоную дві останні цифри забрати, щоб було простіше рахувати і було зрозуміліше, скільки коштує кожний бал в цьому моніторингу. І тут у випадку RTX 5050 за кожні 100 балів ви платите по 147 гривень. У RTX 5060 ви платите по 117 гривень за кожні 100 балів, а у 5060 Ti ви платите по 125 гривень за кожні 100 балів. Ну, звісно, якщо визначати ціну кожного балу окремо, не забирати останні дві цифри, то по гривні 47 ми платимо у випадку 5050, по гривні 17 у випадку 5060 і по гривні 25 ми платимо у випадку 5060 Ti. Відразу після синтетики ми можемо побачити, що на даний момент RTX 5060 є самою вигідною відеокартою до покупки. І на мою думку, так, якщо ви візьмете таку віддяху, ви будете задоволені. Якщо брати зараз серед відеокарт, в яких хороша оптимізація нових відеокарт до 20 тисяч гривень, то у всіх віддях по 8 ГБ відеопам'яті до 20 тисяч гривень. І на їх фоні RTX 5060 виглядає класною збалансованою відеокартою. Плюс вона зараз має значно дешевший ціна FPS, ціна бал, як інші відеокарти. Але ціна FPS не завжди побачимо зараз у тестах, яка буде різниця. Потім у нас йде по співвідношенню ціна FPS
у центерці 5060 Ti, ну і потім RTX 5050, за рахунок того, що вона зараз, ну, чуть-чуть дорожча, як зазвичай. 5060 Ti зараз тримає свою зазвичай середньостатистичну ціну після подорожання цін. Добре, а зараз ми будемо переходити до ігрової продуктивності. Розпочнемо ми із новесенької 007 First Lite, роздільна здатність 1920 на 1080. У всіх іграх ми будемо використовувати DLSS на якість і ультрапресет налаштування графіки. Мультифрейм генератор не вмикаємо. І тут у нас RTX 5050 вибиває в середньому 63 бали, кожен з яких коштує 238 гривень. RTX 5060 вибиває 87 балів, кожен з яких коштує 189 гривень. І RTX 5060 Ti вибиває 101 бал, кожен з яких коштує по 200 гривень. Якщо підключити мультифрейм генератор 6X при тих самих налаштуваннях графіки, то RTX 5050 вибиває 200 кадрів, кожен з яких коштує 75 гривень. RTX 5060 вибиває 266 кадрів, кожен з яких коштує 62 гривні. І RTX 5060 Ti вибиває 305 кадрів, кожен з яких коштує 66 гривень. Які ми тут можемо зробити висновки? Ну, ціни з мультифрейм-генератором на кадр значно дешевші, і ціна за кадр приблизно зрівнялася у RTX 5060 Ti і RTX 5060. Вони зрівнялися тому, що приблизно зрівнялися, кадрів дуже багато і, ну, ціни плюс-мінус стали схожими. 5050 досі має, ну, скажімо так, дорогі кадри за рахунок того, що 5060 вона зараз значно є дешевше. Добре, переходимо до наступної гри. Далі у нас знову новенька гра, Pragmata 1920 на 1080, DLSS на якість, ультрапресет налаштувань графіки і увімкнено трасування променів, не трасування шляху. Тут у RTX 5050 90 кадрів, кожен з яких коштує 166 гривень. У RTX 5060 у нас 122 кадри, кожен з яких по 135 гривень. І у RTX 5060 Ti 143 кадри, кожен з яких коштує 141 гривень. Тут знову 5060 Ti і 5050 дуже близькі по ціні на FPS. І я вам скажу, коли ви обираєте зараз відеокарту під роздільну здатність Full HD, ультимативний геймінг, то 5060 Ti, ну, ціна FPS зараз має хороший, адже вона приблизно така сама, як 5060. Тобто ви переплатите за 5060 Ti, адже тут продуктивніший чіп. Але ціна за кожний кадр у вас буде приблизно така сама, як у випадку 5060. Зазвичай, чим дорожча відеокарта, за кожний кадр вам потрібно платити більше, більше і більше. Тут у нас приблизно одинакова ціна. Так, 5060 Ti, ну, поки що до цих тестів у нас кадри коштували плюс-мінус одинаково, так, 5060 Ti чуть-чуть дорожче, але незначно, не така різниця, як той самої 5050. І тому тут можна спокійно собі обирати. Якщо є можливість доплатити, берете 5060 Ti, нема можливості, то беремо 5060 і чудово себе почуваємо на збалансованій відеокарті. Наступною грою на тесті у нас буде Stalker 2, роздільна здатність 1920 на 1080, DLSS на якість і епічний пресет налаштувань графіки. Тут RTX 5050 вибиває 71 кадр на секунду, відповідно за 211 гривень за кожний кадр. RTX 5060 показує нам 80 кадрів на секунду по 206 гривень за кожний кадр, а RTX 5060 Ti показує нам 90 кадрів на секунду по 225 гривень за кожний кадр. У випадку роздільної здатності Full HD 5060 Ti через оптимізацію Stalker, скоріше всього, вже немає такого вигідного ціна FPS, і 5050 тут же так сильно не відстає у випадку Stalker, адже ця гра дуже цікаво працює із процесором і оперативною пам'яттю. Тут відеокарта от 5060 Ti, могли ви побачити, що не дозавантажувалася. Це, до речі, дуже дивно, адже у мене 13700K. От якось так вона працює, розумієте? І що би я не робив, я пробував якось вижити максимум, ну, тільки роздільні здатності Quad HD 99%. Не знаю, можливо, мені потрібно було б 9800 X3D, тоді би вже 5060 Ti показали би значно кращу ціну за FPS, але в випадку з 13700K, то ці три відеокарти мають дуже схожу ціну по співвідношенню ціна FPS. Але зараз ми прийдемо до роздільної здатності Quad HD і подивимося, які результати будуть там. Абсолютно ті самі налаштування графіки, і RTX 5050 показує 55 кадрів на секунду по 272 гривні за кадр. 5060 показує нам 68 кадрів на секунду по 242 гривні за кадр. І 5060 Ti показує нам 76 кадрів на секунду за 267 гривень за кадр. Тут вже знову стало все на свої місця. 5060 зараз показує самий вигідний кадр за секунду, в принципі, як і вона і показувала, але вже з хорошим відривом. 5060 Ti і 5050 значно відстають. Тому поки з цих тестів ми робимо висновки, що зараз 5060 по актуальним цінам є класною відеокартою до покупки.
Переходимо до наступної гри. Forza Horizon 6 2560 на 1440, DLSS на якість, ультрапресет налаштування графіки. Ну, якби що, це без стресувань променів. Роздільна здатність, як не крути, Quad HD. І тут у нас RTX 5050 показує 55 кадрів на секунду по 272 гривні за кожний кадр. RTX 5060 показує 74 кадри на секунду по 222 гривні за кожний кадр. І RTX 5060 Ti має у нас 86 кадрів на секунду по 236 гривень за кожний кадр. Ну, скажімо так, тенденція зберігається. 5060 Ti, 5050 мають дорогі кадри на секунду. Можна отримувати кадрів сильно більше, щоб кадри були дешевші, підключати мультифрейм-генератори 4X, 6X. Якщо у випадку Forza Horizon, то вам потрібно буде зайти в NVIDIA, вімкнути мультифрейм-генератор 6X. У вас там буде кадрів ну просто дуже багато. Там ситуація могла би помінятися. Ми дивимося те, що доступно в грі на нативну продуктивність. І тут у нас 5060 показує себе чудово. На мою думку, так, дуже гарна, класна відеокарта для Full HD геймінгу. Як ви бачите, у Forza Horizon у роздільній здатності Quad HD вона себе також гарно показує на ультрапресетній налаштуванні графіки. Тобто у нас є ще мінімальний запас для вищих пресетів налаштувань графіки, як Extreme, чи вже, наприклад, Ultra плюс RT. Ну тут же потрібно було би обирати вам. Якщо дивитися на 1920 на 1080, то ці відеокарти на ультрапресеті там себе показують просто чудово. Переходимо до наступної гри, яка у мене недавно з'явилася в бібліотеці. Дякую Ярославу, який мені підігнав її на стрімі, ключик до неї подарив. Відьмак Next Gen, тобто нова версія із трасуванням променів. Відьмак 3 відповідно. І тут ми зараз подивимося, скільки кадрів у нас буде на ультрапресетах налаштувань графіки. Розпочнемо ми із Full HD. Пресет налаштувань графіки RT Ultra з DLSS на якість 1920 на 1080. RTX 5050 має у нас в середньому 55 кадрів на секунду по 272 гривні за кожний кадр. RTX 5060 показує 72 кадри на секунду за 229 гривень за кожний кадр. І RTX 5060 Ti має у нас 82 кадри на секунду по 247 гривень за кожний кадр. Якщо перейти в роздільну здатність Quad HD, тобто 2560 на 1440, але вже на пресеті Ultra, тобто без трасувань променів, з DLSS на якість, то RTX 5050 має у нас тут 65 кадрів на секунду по 230 гривень за кожний кадр, RTX 5060 має 98 кадрів на секунду по 168 гривень за кожний кадр, і RTX 5060 Ti має у нас 120 кадрів на секунду по 169 гривень за кожний кадр. Якщо дивитися на роздільну здатність Quad HD, то у Відьмаку 5060 і 5060 Ti знову у нас зрівналися по ціна FPS, тобто ви отримуєте прямо пропорційно більше кадрів до своєї переплати. Якщо ви хочете мати більше кадрів, ну берете 5060 Ti. 5050 знову у нас відстає, але беремо до уваги те, що це все через те, які у нас на сьогоднішній день ціни. Знову ж таки, 2 місяці тому ситуація значно відрізнялася. Через 2 місяці, знову ж таки, 5050 може бути дуже вигідною відеокартою до покупки, навіть завтра вона може такою стати. Але на даний момент самою оптимальною віддяхою для покупки під Full HD Gaming з 8 ГБ відеопам'яті є RTX 5060. Ну, поки на неї низька ціна. Ціна стрибне, ну не буде вже такою вигідною відеокартою до покупки. Свою думку можете написати про це в коментарях, буде цікаво мені почитати. І ще, ну мені дуже цікаво порівняти ось цю 5060 Ti із версією на 16 ГБ. Зберемо під цим відео 500 вподобайок і обов'язково зробимо таке повноцінне тестування, подивимося, яка різниця і чи варта того переплати. Ну і звісно, зробимо ціна FPS. Адже де буде вистачати відеопам'яті, FPS буде однаковий, адже всі характеристики у них однакові, навіть та сама шина. І різниця в продуктивності буде тільки тоді, коли буде не вистачати відеопам'яті. Але яка буде різниця? Ох, це вже саме цікаве. Ну це залежить від ваших вподобайок і активності під цим відео. Можете написати свій коментар, цікаво вам таке чи ні, ну і звісно прожати вподобайку. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео, ну і звісно на цей YouTube канал. А на цьому у нас все. На всім добре. Щасливо!